Заходимо. Вогень. Слава нації! Слава нації! Слава! Україна! Вони що зробили? А не смотри, а то вон кричайте. Я в танкол варю. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Капець. Нас їх так нема. Слава, слава, слава! Президенту, що не виправда сподівання народу тричі? Ганьба, ганьба, ганьба! Авакова, за грати! І грати, грати, грати!